Малеча живе одільно від качки. У них тут лампа. Я їх забрав, тому що їхня мама качка, вона не квочка, як курка. Вона не завжди сідала їм. Дві мало не застили, не замерзли. Я їх обогрів. Вони ось так самі гарненько живуть собі під лампою. Їм вже декілька днів. Качка до них приходить через сітку. Ось тут. Не знаю, може докуплюємо ще декілька, щоб їм не було скучно. У них є тут бункерна кормушка, але вони ще не знають туди йти.